Проїзд багатовісних вантажних транспортних засобів на автошляху М-15 Одеса-Рені у напрямку Бухаресту обмежили. Все у зв'язку з ускладненням погодних умов. Через сильний сніг та перемети в районі села Спаське Татарбунарського району рух між містами Татарбунари та Ізмаїл тимчасово закрили. В патрульній поліції закликають водіїв бути обережними та уважними і дотримуватися правил дорожнього руху. Головне – не створювати перешкоди для спецтехніки, яка працює на автошляхах. Якщо ви потрапили у скрутне становище, то та потребуєте допомоги, телефонуйте до поліції або екстрених служб.